Ще не віриться, що чесно. Ну, це не передати словами. Дуже радий, що не знаю. Тут хочеться дуже багато чого сказати і кубок гордий стоїть просто. Не знаю. Щиро вдячний вам всім за теплий прийом. Алло, мам, привет. Сыночка, моя сыночка. Привет, мам, привет. В общем, все хорошо, мы приехали. Нас привезли в Чернигов, тут тепло встречают. Ну, Курські важили 70 з чимось було. Так він сказав, а там не знаю. Яка ваша вага загального до полону? Під 90.